Біля берегів Красноскольського водосховища розташувалися рубці. Таку назву має село, яке з'явилося тут не так давно, за часів Радянського Союзу. Хоча кілька століть тому на цьому місці було інше поселення, тепер воно знаходиться на дні водосховища. Там розположено, видно, були остатки железної дороги, це котлован, який не затоплений до кінця. І якщо, звісно, по місцевості тут пройти, можна наблюдати ще старі фундаменти домов, ступенях, зі ступеньками, зі всіми площадками. Для того, щоб уявити, як виглядали старі рубці, не обов'язково спускатися на дно водосховища. Макети школи, церкви та сільської ради зробив місцевий житель. Створює макети місцевий майстер по пам'яті, малюнкам і фотографіям. Сільська церква була в селі найбільшою будовою. За нею місцеві жителі дуже шкодували. Сільський клуб існує з перших днів заснування села. Тут свої репетиції проводить місцевий театр. До речі, деякі актори грали ще до затоплення старих рубців. І до сьогоднішнього дня тут на кожній прем'єрі аншлаг. Селянам вдалося зберегти театральний колектив навіть після затоплення старих рубців. І тепер місцевий театр носить почесне звання «Народне». В основному режисер підбирає репертуар із українських гумористичних п'єс. Репетиції проводять цілий рік. Якщо знаю, що там репетиція, так я, господі, я все зроблю, рано встану, все і роблю, і пополю, і все. Мені аби в клуб піти. От ж бачиш, яка я древня, душа молода ще. У літній період місцеві більшу частину часу проводять на городах, відпочивати ніколи. Милуватися місцевими краєвидами приїжджають жителі з інших міст. У період відпусток чисельність населення села із 1500 чоловік зростає до 10.